Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині обрали голів у 5 об'єднаних територіальних громадах. Аварійна бригада «Тернопільміськтеплокомуненерго» ліквідувала прорив на водопровідній мережі на проспекті Злуки у Тернополі. На Тернопільщині завершили попередній підрахунок голосів виборців, які вчора взяли участь у виборах голів до 5 об'єднаних територіальних громад. Наразі відомо, що у Козівському районі, у Купчинецькій сільській територіальній громаді з 2851 виборця проголосували 1726. За підрахунками лідирує самовисуванець Ігор Країнський. У нього 794 голоси, повідомила голова сільської виборчої комісії Марія Храневич. До складу Купчинецької громади входять 8 населених пунктів – Купчинці, Драгоманівка, Ішків, Дворище, Росохуватець, Денисів, Веснівка, Яструбове. Загальна чисельність населення – 4100 осіб. Там діяло 5 дільниць. У Монастириському районі, у Монастириській міській територіальній громаді участь у голосуванні взяли 4578 осіб з 7644. Про це нам повідомила секретар міської виборчої дільниці Галина Вейко. За попередніми даними, найбільше голосів у свободівця Андрія Старуха. За нього проголосували 1761 особа, повідомила Галина Вейко. На другому місці, за її словами, Анатолій Демчак. За нього віддали свої голоси 876 виборців. До складу Монастириської територіальної громади входять 10 населених пунктів – Монастириська, Гончарівка, Горішня, Слобідка, Нова Гута, Рідколісся, Дубенка, Ковалівка, Комарівка, Затишне і Криниця. Загальна чисельність населення – 10 тисяч чоловік, з них 7624 виборці. У громаді працювали 12 дільниць. У Тернопільському районі вибори провели у Білецькій сільській територіальній громаді. З 1661 виборця проголосували 976. За попередніми підрахунками лідирує представник блоку Петра Порошенка «Солідарність» Дмитро Малик. За нього проголосували 522 виборці, повідомила голова виборчої дільниці Наталія Постілівська. До Білецької сільської територіальної громади входять 7 населених пунктів – Біла, Івачів-Долішній, Івачів-Горішній, Ігровиця, Великий Глибочок, Плотича і Чистилів. Там діяли 9 дільниць. У Гусятинському районі, у Копичинецькій міській територіальній громаді з 9464 осіб проголосували 4853. За попередніми підрахунками, найбільше голосів у представника блоку Петра Порошенка «Солідарність» Павла Лосика – 2994. До складу громади входять 9 населених пунктів – це Копичинці, Гадинківці, Вигода, Майдан, Оришківці, Сухостав, Тудорів, Яблунів і Рудки. Загальна чисельність населення – 12800 чоловік. У громаді працювали 11 виборчих дільниць. І у Тернопільському районі, у Настасівській сільській територіальній громаді, за попередніми підрахунками лідирує висуванець аграрної партії Микола Злонкевич. За нього проголосували 863 особи із 1210, які з'явились на вибори, повідомила секретар територіальної виборчої комісії Любов Куріця. До Настасівської громади входять 3 населених пункти – це Настасів, Йосипівка, Мар'янівка, у яких працювали по одній дільниці, повідомила Любов Куріця. Зазначу, у 5 громадах на Тернопільщині вчора, 23 грудня, вперше відбулись вибори голів та депутатів, зокрема у Копичинецькій та Монастириській міських ОТГ, у Білецькій сільській територіальній громаді, а також у Настасівській і Купчинецькій. Загалом на цих виборах було зареєстровано 29720 осіб, які мали право голосу, повідомив представник обласного осередку Комітету виборців України Володимир Курило. Сьогодні о 16-й годині аварійна бригада комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» ліквідувала прорив на водопровідній мережі поблизу будинку номер 29, що на проспекті Злуки у Тернополі. Про це нам повідомив майстер аварійної бригади підприємства теплових мереж Іван Хруль. Детальніше про це у сюжеті Любові Гадомської.
У молодої сім'ї Пелехів, які мешкають у будинку на проспекті Злуки, 29, двоє маленьких дітей. Мама Аліна розповідає, відколи не стало гарячої води, телефонувала до підприємства теплових мереж. Не знаю, кому дзвоню, то подзвоніть туди, подзвоніть туди, а там не беруть, а там то ще щось, і, коротше, ніхто не знає, чого, і не може дати відповідь. В тепломережі якісь, то там то не до нас питання, подзвоніть туди, і дають телефони, і, коротше, а там не відповідає ніхто. Це жахливо, двоє маленьких дітей, там другий, гріти постійно воду, купати і нам, і дітей, і то ж таке. Мешканець будинку Олексій Петрашко каже, не розуміє, чому аварійна приїхала лише сьогодні. Немає гарячої води вже від п'ятниці, ну, вже людям дали вихідний, але гарячої води немає. Як треба оплачувати, то ж не стали там ці в двері вже пхають. Ну, і от і така проблема, вже три дні води гарячої немає. То не знаю, коли вона буде. Якщо сьогодні не буде гарячої води, то завтра, післязавтра на ніхто, як говориться, паз не вдари. Ну, любіть Божу правду, таке так у нас є в Тернополі. У дворі будинку ми застали аварійну бригаду тепломереж. Тут саме розкопували місце ймовірного прориву труби. Майстер аварійної бригади підприємства Іван Хруль пояснив. Трісла труба, перекрили, люди без води. Ну, а чому не робили в суботу? От люди кажуть, пройшло три дні і ви нічого абсолютно не робили. Ну, це не до мене, певно. Туди їдьте на Франка, питайте, чому в суботу не робили. У мене, наприклад, в суботу вихідний і в неділю теж. Слюсар аварійної бригади Мирон Бойко розповідає, до місця аварії прибули о 8-й ранку. З'ясувати, де саме прорвало трубу, вдалося лише під обід, коли підняли бетонні плити. Каже, у цьому місці прориває не вперше. Старі труби загнилі і все. Вони вже не витримують того тиску. Ти бачите, ось труба стукнути по ній. І зараз дара вискочить. Чути який звук. То треба міняти труби. І скільки тепер часу треба, щоб це все полагодити? Якщо зараз дивимо диру, сьогодні, може і сьогодні. То ще нема гарантії, що сьогодні буде? А що, буде зараз труба, то буде гарантія, що буде сьогодні вода. Головний інженер підприємства теплових мереж Віталій Грубенюк, до якого ми звернулися за коментарем, розповів, часті аварії на трубопроводах гарячого водопостачання трапляються через те, що немає коштів на їх заміну. Труби в місті Тернополі практично не ремонтуються, тому що фінансування відсутнє і в тарифі не закладені кошти на капітальний ремонт трубопроводів гарячого водопостачання. Крім того, на всьому сонячному масиві і всьому місті будуть встановлені індивідуальні теплові пункти. Тобто приготування гарячої води буде відбуватися безпосередньо в будинку. І ми зможемо уникнути оці втрати. На сьогоднішній день вже більше 100 ІТП стоїть, зокрема, які готують гарячу воду від котельні Курбаса, від котельні Київські, Купчинського. І вже в 34 будинках люди мають цілодобову гарячу воду. Значить, сьогодні ця аварія буде усунута і згідно графіку ми подамо гарячу воду. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Зазначу, аварія на мережі гарячого водопостачання трапилась у п'ятницю 21 грудня. І завтра о 17-й годині на театральному майдані Тернополя відбудеться святкування Різдва під назвою «Україна і світ святкують разом». Організовують захід представники близько 20 євангельських церков області, повідомив один зі співорганізаторів Олег Савчак. За його словами, у програмі дійства 28 номерів, в кінці також відбудеться молитва «За мир в Україні». Буде дуже така цікава, насичена програма, буде привітання від нашої влади, привітання від пасторів міста, об'єднаний хор євангельських церков, також дитячий хор, така міні-постановка про істинний зміст Різдва і багато іншого. Святкова програма розпочнеться о 17-й годині і приблизно буде тривати від півтора до двох годин. Це родинне свято для того, щоб долучитись всіма нами разом на театральному майдані, прославити Христа, співати досить такі відомі колядки. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. До зустрічі!